Ну і колишньому міністрові фінансів Російської Федерації Анатолію Чубайсу остаточно підтвердили діагноз. Йдеться про синдром Гієна-Барре. У політика вже погано працюють ноги та руки, не заплющується одне око та частковий параліч обличчя. Про це повідомила телеведуча та член політради партії «Господи». Коротше, Ксенія Собчак, пам'ятаєте, балотувалася з подачі Путіна на президенти, коли їй дали добро і відмашку в адміністрації у Москві. Ну а чому через неї зливають? Бо щоб це не відбувалося через різних піскових і, відповідно, кремлівських якихось інсайдерів. При цьому Собчак послалась на особисту розмову з дружиною Чубайса Авдотією Смірновою.